Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після замаху на Фіцо, який, за даними телеграм-каналів, помер у лікарні. 20 хвилин тому в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Загинув охоронець та водій Орбана, вивезли альтернативним маршрутом. Орбан страшенно переляканий. Правоохоронці готують план перехоплення диверсійної, на їхню думку, групи. Більше подробиць згодом чекаємо на офіційне підтвердження. Наразі інформацію приховують та не визнають, хтось зачищає про російське поле, або ж Кремль прибирає їх сам, аби змусити весь світ так думати. Ще вчора прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, відомий своїми проросійськими заявами, скликав Раду оборони через загострення бойових дій в Україні. За його словами, важливим є встановлення миру та припинення вогню між Росією та Україною, повідомляє видання Magyar Nemzet. Проте найпріоритетнішим для Орбана лишається безпека Угорщини. Для нас безпека Угорщини залишається першочерговою, зазначив він. На засіданні Ради оборони були присутні міністр оборони Кшиштоф Саллай Бобровніцький, начальник Генштабу Збройних сил Угорщини генерал-лейтенант Габор Бюренді, міністр внутрішніх справ Шандор Пінтер, керівник відомства прем'єр-міністр Антал Роган та інші представники державних відомств. Віктор Орбан неодноразово поширював російські наративи та виступав проти надання Україні допомоги у протистоянні російській агресії. В ефірі загальнонаціонального телемарафону колишній секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенс. Сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря РНБО. Тим більш є ретроспективна новина від 22 лютого 2022 року. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті. Тоді така заява сприймалася лише як елемент такого собі інформаційного суміття, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії РФ, поки сказати складно. Але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутим у дипломатичного характеру формулювання. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й лишається формально членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон. Але з іншої сторони, Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, аніж як країну противника. Тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратись на дані Demilitary Balance 2021. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець 2021 року Збройні сили Угорщини налічували 27,8 тисяч військовослужбовців плюс 20 тисяч резервістів. Сухопутні війська налічують 10,5 тисяч військовослужбовців, котрі зведені у дві механізовані бригади – бригаду сил розвідки та бригаду сил спеціальних операцій та інші частини. У своєму розпорядженні сухопутні сили угорського війська мають таку номенклатуру техніки та озброєння – танки 44 одиниці Т-72 та 4 одиниці Леопард-2, бронетранспортери 120 одиниць БТР-80А, 260 одиниць БТР-80, артилерія 31 гаубиця Д-20 калібру 152 мм, неназвана кількість мінометів калібру 82 мм, інженерна техніка 21 одиниця БАТ-2, ВТ-55 та МТ-55. В свою чергу ВПС та сили протиповітряної оборони Угорщини налічують 5,7 тисяч багнетів та мають в своєму розпорядженні 14 винищувачів JAS-39 Gripen модифікації Сі та Ді, до яких, зокрема, є керовані авіабомби з лазерним наведенням ПВЕЙ-2. 6 ударних вертольотів Мі-24В та 2 гвинтокрили Мі-24П, 7 вертольотів H-145М, 5 вертольотів Мі-17, 3 вертольоти Мі-8 та ще 10 таких машин на зберіганні, 16 радянських ЗРК Куб та невизначена кількість французьких ЗРК малої дальності Містраль. Можемо допустити, що куці Збройні сили Угорщини змогли би взяти наше Закарпаття лише за умови, що воєнно-політичне керівництво держави обвалилось, команди давати нікому і силовики не чинять опір. Схоже, саме на це і сподівався Будапешт і прорахувався, бо народ та держава показали чудеса стійкості в умовах тотальної війни, яку розв'язав Кремль. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.